Колеги, сьогодні я хочу розпочати з того, що перед тим, як перейти до наших результатів, я хочу поговорити з вами про те, що на сьогоднішній день науковці продовжують вивчати питання щодо застосування нових оральних антикоагулянтів, щодо доцільності їх призначення саме у пацієнтів літнього і старечого віку. Чому, власне, ця тема є надзвичайно актуальною і цікавою? Ну, по-перше, що геріатрична популяція пацієнтів вона збільшується у всьому світі, і в найближчі десятиліття вона збільшиться ще більш значніше. Чому це відбувається? Тому що подовжується тривалість життя. Ця група вона надзвичайно гетерогенна. Там є і як дуже міцні пацієнти, так і пацієнти із фенотипом слабкості, а також крихкі пацієнти. Вони мають зазвичай низьку масу тіла, там дещо інший розподіл жирової і м'язевої тканини. Це пацієнти, що мають мультиморбідність, мають більше протипоказів щодо призначення препаратів, є ознаки поліпрагмазії. Це пацієнти з високим ризиком падіння. В більшості все ж таки це слабкі пацієнти із когнітивними порушеннями, певними функціональними обмеженнями та обмеженою тривалістю життя. Чи варто це вже взагалі враховувати в призначенні будь-якої терапії? Звичайно, варто. І чи враховано воно в теперішніх рекомендаціях? Давайте ми сьогодні з вами розберемося. Серед усіх пацієнтів із фібриляцією парасерць найбільше це фактично левова частина, це саме пацієнти літнього віку. Сам по собі літній вік він і є тим незалежним фактором ризику для розвитку фібриляції парасерць, інсульту, системної тромбоемболії, а також кровотечі. Що на сьогоднішній день є в нашому розпорядженні у практикуючих лікарів? В 2020 році вийшли рекомендації щодо діагностики та лікування пацієнтів з фібриляцією парасерць. І там зазначено, що нові оральні антикоагулянти мають бути призначеними у всіх пацієнтів незалежно від віку. Також в цих рекомендаціях доведена висока ефективність цієї групи препаратів щодо зменшення можливого розвитку інсульту або системної тромбоеболії із незначним збільшенням ризику кровотеч саме у пацієнтів літнього віку. І в рекомендаціях також говориться про те, що цей результат був кращим саме у літніх пацієнтів, якщо порівнювати їх із молодими пацієнтами. І ризик-користь у літніх пацієнтів була значно вища. Що ще зазначено в цих останніх рекомендаціях? Є зазначення, що слабкість і супутні захворювання та підвищений ризик падінь не домінують над перевагами оральних антикоагулянтів. Враховуючи той невеликий абсолютно ризик кровотечі у літніх пацієнтів, які приймають антикоагулянти. Тобто чиста клінічна користь оральних антикоагулянтів вважається набагато більшою, ніж будь-яка потенційна шкода. Але враховуючи нюанси, які ми маємо в клінічній практиці, в реальній клінічній практиці, найчастіше все ж таки саме ризик кровотечі то є той самий обмежуючий фактор, який призводить до того, що пацієнтам літнього віку частіше всього нові оральні антикоагулянти не застосовуються. Що нам дозволяють теперішні рекомендації? Вони вказують на групу пацієнтів, яким можна не призначати, тобто яким вони просто протипоказані. Чи багато таких пацієнтів? Ні, всього біля 2%. До цього абсолютного ризику відноситься наявна активна серйозна кровотеча або нещодавня велика кровотеча, або будь-які стани, які асоційовані з супутні стани, які можуть підвищувати потенційний ризик кровотечі. Також сюди відносяться певна когорта пацієнтів, у яких буде дуже низький профіль факторів ризику інсульту. І знов таки, якщо ми говоримо про пацієнтів літнього віку, чи буде їх багато? Ось подивіться, будь ласка, як ми оцінюємо ризик можливого інсульту у наших пацієнтів? Звичайно, за шкалою ЧАЕС-ВАС. Ця шкала дуже анонсована, дуже широко, про неї багато говоримо, але якщо чесно, в практичній діяльності можна сказати про те, що ну, не завжди лікарі її застосовують. Подивіться, будь ласка, тут вже зазначений вік саме тої когорти пацієнтів, яка нас зараз цікавить. Вік 65-74 додає нам вже 1 бал. І якщо у пацієнта вік більше 75 років, то це вже плюс 2 бала. І ми з вами знаємо, що якщо у пацієнта є хоча б один фактор ризику, окрім віку,
то ці пацієнти автоматично переходять в групу високого ризику. А це ми говоримо про 2 і більше бали у чоловіків і 3 і більше балів у жінок. І подальшому ми оцінюємо наших пацієнтів за шкалою Hasbled. Тут також один бал дає вік старше 65 років. І хочу звернути лише вашу увагу на те, що якщо ми отримуємо високий ризик кровотеч, а це більше, ніж 3 бали за шкалою Hasbled, це не є привід для того, щоб ми відміняли призначення або відміняли призначення нові оральні антикоагулянти, або їх не призначали. Це лише є привід для того, щоб ми подивилися на всі фактори ризику кровотечі у цих пацієнтів, спробували їх модифікувати і, відповідно, забезпечили пацієнту регулярні обстеження та спостереження. І знов-таки, так, то є поступовий алгоритм прийняття рішення щодо доцільності призначення нових оральних антикоагулянтів, а далі починається саме найцікавіше. Що є в нашому розпорядженні? Ну, от є такий варіант вибору переоральної антикоагулянції в залежності від того, чи має пацієнт високий ризик кровотечі, чи будь-якої іншої кровотечі, чи, можливо, у нього є якісь інші проблеми. Але подивіться, будь ласка, чи повністю цей алгоритм відповідає тим потребам, з якими ми стикаємося, власне, коли аналізуємо необхідність призначення нових оральних антикоагулянтів у пацієнтів літнього і старечого віку. Ну, ні, не зовсім. Тобто тут дуже багато чого не враховано. Що ми можемо? Ось подивіться, будь ласка, це фактично заключення в цих рекомендаціях щодо призначення, це дозування. Ми з вами з загальної фармакології знаємо про те, що пацієнтам похилого віку краще призначити дозу менше, ніж більше, враховуючи всі фізіологічні особливості. І що ми тут можемо бачити? Ну, по-перше, для всіх чотирьох представлених на сьогодні нових оральних антикоагулянтів вже є варіанти зниження дози. Що тут враховано? Вже у нас з'являється вік, як ви можете бачити, для дабігатрана і для апіксабана. Це вік старший, ніж 80 років. Є причиною або привідом для того, щоб ми знизили дозування. І є вже зазначено для апіксабана і для едоксабану зазначена маса тіла. Ми з вами говорили про те, що пацієнти літнього і старечого віку частіше всього мають знижену вагу. І як ви бачите, вона тут вже частково врахована. І ще один момент, який врахований, це кліренс креатиніну, тобто у пацієнтів літнього віку і старечого віку дуже часто знижена функція, всю функція на рок. Тому також тут є вже такі зазначення. Але все одно ці зазначені нюанси, вони повністю не задовольняють всі ті моменти, з якими ми стикаємося знов-таки в клінічній практиці. Давайте поговоримо з вами про те, що з'явилося нового після 2020 року, тобто після виходу вже цих рекомендацій. Які є вже результати досліджень, які дозволяють нам робити вже попередні висновки і, в принципі, їх використовувати в своїй практичній діяльності. Але це ще не зазначено в рекомендаціях. В 2022 році було проведено дослідження щодо ефективності і безпечності низьких доз ривароксабану та апіксабану в групі пацієнтів, які нас цікавить, віком 75-80 років. В результаті цього дослідження було встановлено, що в групі ривароксабану не спостерігалося суттєвих відмінностей щодо ефективності чи безпечності між низькими і стандартними дозами. А навпроти, в групі низьких доз апіксабану було більший ризик ішемічного інсульту, системної емболії та смерті без зниження частоти кровотеч. Хочу зазначити, що в цьому році на останньому конгресі кардіологів було зроблено багато доповідей, що стосуються саме нових оральних антикоагулянтів. І дуже часто це доповіді, які були наших азіатських колег, відповідно, вони проводились на азіатській популяції. Ось дослідження, результати дослідження, які були проведені саме доповідь про яких була проведена на цьому останньому конгресі. Порівнювали базову повну дозу ривароксабану і ривароксабан у зниженій дозі 15 мг. В групі ривароксабану 15 мг відразу були пацієнти більш важкі, вони були більш старші, з більшою кількістю жінок, меншою масою, зниженим кліренсом креатиніну і вищими показниками за шкалою ЧАЦ-ВАСК.
Вчені не знайшли відмінності між цими двома варіантами дозування щодо виникнення великих та малих кровотеч, інсультів та частоти чистими клінічними наслідками. У 2022 році був опублікований консенсус щодо доцільності застосування у літніх пацієнтів нових оральних антикоагулянтів. Що таке консенсус? Це фактично думка спеціалістів експертного класу. В цьому консенсусі приймали участь геронтологи, кардіологи і сімейні лікарі. Брали групу пацієнтів 75 років плюс із невклапаною фібриляцією передсердь. І у цій групі пацієнтів лікарям пропонували розглянути певні клінічні сценарії, в яких описані супутні захворювання, такі, наприклад, різні варіанти ішемічної хвороби серця, наявність інсульту в анамнезі, наявність високого ризику кровотеч, цукровий діабет і так далі. Тобто всі ті варіанти, які можливо, з якими можуть стикатися власне практикуючі лікарі. В результаті вони виклали свою думку з приводу того, що нові оральні антикоагулянти для профілактики інсульту саме у пацієнтів літнього віку, вони кращі за антагоністи вітаміну К. Ви маєте зрозуміти, що рекомендації, то, звичайно, це наша база і основа, за якими ми працюємо. Але це вже думка експертів, які з цими рекомендаціями безпосередньо працюють, тому це важлива інформація. У слабких пацієнтів нові оральні антикоагулянти мають більш сприятливий ризик користі, ніж антагоністи вітаміну К. У пацієнтів з ризиком падінь апіксабан може бути більш сприятливим. Як антикоагулянтну терапію слід уникати або призначати з особливою обережністю, якщо у пацієнта тромбоцитів менше, ніж 50 тисяч в мілілітрі. Високий ризик кровотеч не повинен автоматично призводити до відміни антикоагулянтної терапії. І, звичайно, у пацієнтів з високим ризиком кровотеч ми маємо враховувати лікарську взаємодію препаратів. Цікаво було дослідження, знов-таки, яке проводилося на азіатській популяції, дослідження Шизуоко, результати опубліковані в 2023 році. Знов-таки, група пацієнтів, яка нас цікавить, вік старше 80 років, тут же оцінювали у літніх пацієнтів залежність, слабкість як фактор ризику можливих кровотеч. І що ми бачимо? Пацієнти зі слабкістю, у яких розпочата терапія новими оральними антикоагулянтами, мають вищий ризик кровотечі, що зростає із ступенем вираженості слабкості. Науковці наголошують на тому, що важливо проводити оцінку наявності слабкості у наших пацієнтів літнього віку, яким будуть призначатися антикоагулянти, і обов'язково обговорювати з ними ті додаткові фактори ризику, які можуть у них виникати. Дуже цікавими були результати дослідження ELDECARE. Це дослідження проводилось на групі пацієнтів, японських пацієнтів, старше 80 років. Як ви можете бачити, тут присутні три групи пацієнтів, і третя із них – це пацієнти навіть старше 90 років. Туди в це дослідження включили пацієнтів, яким за існуючими рекомендаціями вже призначення нових оральних антикоагулянтів, вони не вкладалися в ті існуючі рекомендації, які вже є. І порівнювали плацебо із групою пацієнтів, які приймали едоксабан в дозі 15 мг, тобто взагалі поза будь-яких рекомендацій. Останніми точками дослідження це було виникнення, можливо, інсульту або системної емболії і великих кровотеч. В результаті цього дослідження було встановлено, що у всіх трьох групах пацієнтів, включаючи і пацієнтів 90 років плюс, доза едоксабану 15 мг один раз на добу була кращою, ніж плацебо, задля запобігання інсульту або системної емболії. Хоча дещо виріс ризик виникнення кровотеч, але він не досяг статистичної значущості. Після проведеного цього аналізу був зроблений субаналіз даних, в результаті якого було встановлено, що едоксабан в дозі 15 мг може бути корисним і ефективним навіть у пацієнтів з помірною та тяжкою нирковою недостатністю. Також вони виявили три фактори ризику, які значно підвищують сам ризик виникнення тяжкої кровотечі. А саме,
Це наявність вихідного рівня гемоглобіну менше, ніж 12,3 грама на децилітр, протромбіновий час більше, ніж 12,7 секунд і кліренс креатиніну менше, ніж 30 мл на хвилину. Дуже цікавими виявилися результати дослідження, які опубліковано в цьому році. В цьому дослідженні приймало участь едоксобан і ривароксобан. І вчені собі вставили за мету встановити плазмові концентрації цих речовин і довести, чи варто, чи не варто фактично контролювати ці плазмові концентрації і чи буде цей результат впливати на подальші ризики у пацієнтів. Хочу зазначити, що це лише тільки частина цього дослідження, повністю воно ще не опубліковано, а от те, що є вже і підлягає аналізу, вони опублікували. Це велике рандомізоване клінічне дослідження, яке скоро буде мати вже повний опис. Але те, що відомо на сьогоднішній день. Фактично, це є пряме порівняння між собою ефективності ривароксабану і едоксабану. То, чого не робилося до сьогоднішнього дня. Подивіться, будь ласка, це дослідження має дуже складний дизайн, я не буду вас напружувати цим, але саме найголовніше. Ось на кольорових зображеннях, зверніть, будь ласка, увагу, червона лінія пунктирна, то є ці самі плазмові концентрації, які визначили вчені для кожного із цих препаратів, і, між іншим, вони були практично однакові – 404 і 402 міліграма на мілілітр. Це ті концентрації, вищі яких вже виникають, значно зростають ризики кровотеч. І ось подивіться, навіть не читаючи мій опис, який я зробила, для ривароксабана, подивіться, яка величезна кількість випадків була поза цим максимальною плазмовою концентрацією. Тобто у ривароксабана було частіше перевищення цих рівнів плазмових концентрацій, що призводило до того, що у цих пацієнтів поза рекомендаціями були зменшені дозування або переведені на інший новий оральний антикоагулянт. І, відповідно, в групі ривароксабана зросла частота кровотеч. Відповідно, в результаті цього дослідження було зроблено висновок, що едоксобан є більш безпечним саме задля виникнення кровотеч, по виникненню частоти кровотеч. І ось, як ви бачите на слайді, 10% кровотеч виникало в групі ривароксабану і 5,4% в групі едоксобану. Насправді, нас дуже зацікавив цей препарат едоксобан, тим паче, що на сьогоднішній день вже з'явився наш український едоксобан, це едоксокорд. Він отримав свою біоеквівалентність оригінальному едоксобану, має добру біодоступність, як ви бачите, 62%. Цей препарат приймається один раз на добу, незалежно від прийому їжі. І у нього подвійне виведення наркове-печінкове 50 на 50. Зручне дозування 60 або 30 мг. І приводом для того, щоб зменшити дозування, то є кліренс креатиніну від 30 до 50. Це вага менше, ніж 60 кг. Або прийом паралельний з сильними PGP-інгібіторами, до яких відносяться циклоспорин, дронедерон, еритроміцин або кетоконазол. Що зробили ми в своєму дослідженні? По-перше, дослідження проводилось на базі 4-ї клінічної лікарні міста Києва. Ми проаналізували 90 пацієнтів літнього і старечого віку, застосовували едоксабан в дозі 60 і 30 мг, враховуючи всі особливості цього препарата і ті нюанси щодо призначення, дозування, що зазначені в інструкції. Середній час спостереження наших пацієнтів був 4 плюс-мінус 1 місяць. Наших пацієнтів ми поділили на дві групи. В першу групу війшли пацієнти, середній вік яких складав 69 років. В другу групу потрапили пацієнти, середній вік яких складав практично 81 рік. Ніяких гендерних особливостей там не було. Єдине, що слід зазначити, що початково в другій групі, тобто пацієнтів старше 80 років, це були вже люди, які в більшому відсотку випадків вже перенесли інфаркт міокарда або гостре порушення мозкового кровообігу. Щодо характеристики наших пацієнтів, то слід зазначити, що всі вони 100% мали гіпертонічну хворобу, серцеву недостатність, фібриляцію передсердь, що була частіше всього, практично дві третини з цих пацієнтів, це була постійна форма фібриляції.
Як ви можете звернути увагу, друга група, вона була дещо важчою сама по собі. Там вже були пацієнти з серцевою недостатністю, більшому відсотку випадків. Це 2Б стадії. Якщо ми говоримо ступеня, якщо ми говоримо про ризик інсульту, то він був вищий. Також у них був вищим ризик можливих кровотеч. У них була знижена функція нирок. Ви, як ви бачите, швидкість клубочкової фільтрації 34-39 мілітрів за хвилину. І у цих пацієнтів, вираховуючи середню фракцію викиду, було встановлено, що у них вже була практично у всіх знижена систолічна функція лівого шлуночка. Окремо ми оцінили прихильність до лікування наших пацієнтів, і вона нас трошки збентежила. Як ви бачите, через місяць нашого спостереження в наших групах практично 20% пацієнтів і в тій групі припинили лікування. Якщо ми говоримо вже на час спостереження 5 місяців, то в першій групі залишилось трохи менше половини, а в другій групі залишилась буквально третина пацієнтів. Ми поцікавились, власне, чому ці пацієнти відмовились від лікування новими оральними антикоагулянтами. Причини, які ми чули найчастіше, вони перед вами. А тут і соціальні фактори, і банальна необізнаність наших пацієнтів, і певна зміна фізичного їх статусу. Але якщо сказати, хочу лише тільки поточнити, що саме виникнення побічних ефектів насправді ми чули рідше всього від наших пацієнтів, як причину можливої відміни від застосування нових оральних антикоагулянтів. В цьому році на Конгресі кардіологів була доповідь щодо оптимального порогу прихильності до лікування новими оральними антикоагулянтами, в результаті чого науковці зробили висновок, що саме низька прихильність до лікування новими оральними антикоагулянтами пов'язана з підвищеним ризиком тромбоемболії, смертності від усіх причин та кровотеч. І вивели ось таку цифру, що прихильність до лікування має становити не менше, ніж 90%. Це той поріг, який саме і є адекватним для профілактики інсульту при фібриляції предсердь. І це незалежно від режиму дозування нових оральних антикоагулянтів. Тобто найкращий результат лише при прихильності не менше 90%. Хочу зупинитися дещо на наших результатах, які ми отримали, і вони насправді виявились досить цікавими. Якщо ми говоримо про першу групу пацієнтів, тобто середнім віком 69 років, зверніть, будь ласка, увагу, у нас був єдиний випадок виникнення нефатальної носової кровотечі на четвертий день прийому, і пацієнт відмовився від подальшого лікування. Насправді носова кровотеча не є приводом для того, щоб призупиняти лікування, але то було рішення пацієнта. Ми для всіх пацієнтів наших вираховували обов'язково швидкість клубочкової фільтрації і звертали увагу і на вагу, так як це потрібно згідно рекомендацій, для того, щоб подивитись адекватність призначення терапії. Що ми тут бачимо? Самі найбільші результати були саме в другій групі. Як ви можете бачити, ми мали три нелетальні випадки ускладнень і 4 летальні випадки. Я хочу дещо про це поговорити. Якщо стосовно нелетальних випадків, от зверніть, будь ласка, увагу. Нелетальна шлункова кишкова кровотеча виникла у жінки на 7-й день прийому на 30 міліграмах, і їй було призначено адекватне дозування. І було два випадки нелетальних геморагічних гострих порушень мозкового кровообігу, які виникли на строк 30 днів від початку прийому і через 2 тижні від початку прийому на дозуванні 60 мг. Як ви можете бачити, однієї з цих жінок неадекватно було призначене дозування, тобто їй по всіх показниках, от ви бачите швидкість клубочкової фільтрації 32 мл на хвилину, їй мало бути призначено менше дозування. Але ці пацієнти попадали до нас у дослідження в різні періоди призначення препарата, і не завжди ми могли втрутитись в це лікування. І друга пацієнтка, їй було призначено 60 мг, і ця доза для неї була адекватна. Якщо ми говоримо про летальні випадки, які виникли під час нашого спостереження, це 4 випадки. Почну з самого першого. Летальний випадок, який виник, і пацієнтки начебто було призначено 30 мг едоксакорту,
Але при спілкуванні потім в подальшому було вияснено, що ця пацієнтка після виписки стаціонару взагалі не приймала жодного препарату. І, на жаль, через 3 місяці після виписки вона отримала летальне ГПМК. Тому ми не можемо вважати, що ця смерть якось пов'язана з прийомом нашого препарату. Наступна жінка – це летальна шлунково-кишкова кровотеча, яку вона отримала на 5-й день прийому, знаходячись в стаціонарі. І, на жаль, ця пацієнтка, їй намагалася їй допомогти за допомогою хірургічного втручання, вона, на жаль, померла на операційному столі. І на сьогоднішній день це єдина смерть, яку ми напряму можемо пов'язувати з прийомом едоксокорту. Їй було призначено 60 міліграм в адекватному дозуванні згідно її ввідних параметрів. І два летальних випадки, які зазначені в медичній документації, як виникли від декомпенсації серцевої недостатності. Це два пацієнта, у яких виникла цей летальний випадок через 10 днів після прийому едоксокорту і через 6 днів. І одного із цих пацієнтів було неадекватне призначення дози 60 мг, так як швидкість клубочкової фільтрації у нього була менше, ніж 50. Але в історії хвороби зазначено, що причина є саме декомпенсація серцевої недостатності. Хочу звернути вашу увагу, що практично всі наші пацієнти – це жінки, це по-перше. І наголошую на тому, що подивіться, будь ласка, летальні і нелетальні випадки виникали побічних ефектів, так? Вони виникали в основному або в перші дні прийому, або в перші тижні, або до місяця. І це важливий компонент. Якщо підсумувати фактично те, що ми отримали, то фактично у всьому дослідженні ми отримали 4 нелетальні випадки і 4 летальних, одна смерть із яких напряму не пов'язана взагалі з прийомом едоксокорту, так як пацієнтка не приймала жодних ліків, і 2 смертельних випадки, які виникли на фоні декомпенсації серцевої недостатності, і лише один, який ми можемо вважати, що виник на фоні адекватного прийому едоксокорту в дозі 60 мг. Фактично це складає смертність медикаментозно обумовлена в нашому дослідженні фактично складає 2,2%. Якщо ми говоримо про побічні ефекти геморагічні, то якщо порахувати від всієї групи, так як тут вони виникли і в першій, і в другій групі, то це складає 4,4%. Проаналізувавши ті дані, які ми маємо, можна сказати, що для того, щоб призначати едоксокорт, обов'язково ми маємо враховувати ті показники швидкості клубочкової фільтрації та маси тіла. Як ви бачите, це дуже важливо для цього препарату. Це має сенс. Враховуючи те, що всі побічні ефекти, я наголошувала вам на цьому, в нашому дослідженні виникли фактично в перший місяць дослідження, то сам едоксокорт в подальшій перспективі не показав, не виявилися ніякі побічні ефекти в нашому дослідженні. Тому він надзвичайно ефективний саме при тривалому прийомі. І саме для нього дуже важливо отримати високу прихильність до лікування. І якщо ми говоримо про подальші перспективи розвитку, то, звичайно, було б дуже добре, якби ці дослідження не припинялися і продовжувати досліджувати можливість модифікації дози до низької дози у едоксабану саме у європейській популяції пацієнтів літнього віку з фібриляцією передсердя. І я вам дуже дякую за увагу.